Вечір добрий, панове! Вас вітає шоу «Хто зверху?». Найближчу годину з Лишком чоловіча зоряна команда буде доводити, що у цій програмі ми найкращі. Ну, в Лишку вам це не вдається, залишається тільки шоу. Представляю учасників. Команди на сцену! Яке то щастя бути капітаном цієї чоловічої команди, адже погляньте, талант, харизма, 2 метри росту, ось і все, що необхідно, щоб з року в рік потрапляти у топ-25 найсексуальніших мужчин України. Валера Харчишин, друга ріка. Хто володіє інформацією, той володіє світом. А де вся інформація в інтернеті? Саме інтернет зробив з нього людину. І тисячі молодих україночок сиділи і клікали на його кліпи у Ютубі. Юра, група «Валентин Стрикало». Кажуть, що жінки люблять вухами, але ж ми знаємо, що вони люблять і на дотик. Людина все життя простояла за клавішами. Король прелюдії Шура Гера, друга ріка. Команда мужніх перців у мене за спиною. Ще 100 чоловік нас підтримує. Кабачки, баклажани, помідори. Хто ви? Оля, зізнайся. Зі мною сьогодні найкрасивіші дівчата України за нашою спиною. Ну це не факт. А також найбарвистіші дівоньки поруч зі мною. Ну, ось ця дівчина, вона просто захоплення викликає. Чому? Тому що ненавидить невічливих чоловіків. Одного разу мужчина шморгнув носом на вулиці, і Василіса обурилася, і тепер каже, що за чоловіків за це можна прибрати зі світу, непередбачувана Василіса Фролова. А один варіант запросив Анечку Бессонову в ресторан і не запитався, що вона ненавидить японську кухню, а вона ненавидить і втекла з цього ресторану. Примхлива і красива Анна Бессонова! Ой, я про тебе таке дізналась, Настунечка. Кажуть, якщо Настя на мить стане чоловіком, то що зробить? Ну, перше, що треба зробити, спробувати попісяти стоячи. О, таке вона й зробить. Акторка, телеведуча, режисер і фотограф, і моя коліжанка Настя Касілова. Дорогі друзі, я пишаюсь не тільки своїми колегами по команді, а ще й тими людьми, котрі у нас за спиною підтримують нас і для яких ми будемо сьогодні заробляти гроші. Кращі мужчини України! І сьогодні серед них є ті, кого я хотів би виділити особисто. У мене в залі є 15 мужиків, які можуть отак от облоба розбити пляшку і їм нічого. Оце так досягнення! О! Оце вони! Ну, в залі є мужчина, який, ну повірте мені на слово, б'є жінок, лупашить просто їх нещадно. Ну просто макрушить, не побоюсь цього слова, і йому за це нічого, бо він банщик! Отака в нас група підтримки. Ну таке щось, та дівчата, таке щось. Насправді у нас є дівчата, які претендують на ваше місце під сонцем. Ці жінки заробляють більше, ніж ви. Їх 15. Дівчата, хто ви? Покажіться світові. А можна показати, хто конкретно заробляє більше нас з Валерою? Щось вони сіли. Я знаю, що ти заробляєш ще й на інших. Борги. Я зараз навіть на тобі заробляю. Я хочу нагадати ці 40 гривень за таксі. Будь ласка, поверни їх. Отак і ти робиш свої статки, а я бідую. Але зараз не про це. Сенсація у нас в студії. От подивіться на неї. Тендітне створіння. Але вона набила мужчину за погану поведінку. Було таке? Звісно, було. Скажіть, а за що мужчину варто бити, коли цей час приходить? За плохое поведіння, за ізміну, за вранье. А як це робити красиво? За плечо і через бідро. Запам'ятали? За плечо і через бідро. Все, дякуємо вам. Дорогі друзі, окрім гравців та глядачів у залі, у нас є ще створіння вищого гатунку. Це не людина навіть, це істота. Пане суддя, ваша величність. Доброго вечора усім у глядацькій залі. У мене є прохання до дівчат не битися, не кидати через плече і через стегно, тому що я слідкую за об'єктивністю. Нехай переможуть найсильніші! І це... Музика!
попри це все, що у нас так весело, є ще основні правила. Ми граємо це шоу у 7 конкурсів плюс один фінал. Кожен конкурс ми оцінюємо у 2000 справжніх українських гривень. Крім цього, команда, яка перемагає у конкурсі, має можливість заробити ще одну бонусну 1000 гривень, якщо дасть правильну відповідь на запитання соцопитування, яке ми провели раніше між дописувачами сторіночки Facebook нового каналу та присутніми у залі глядачами. Але це ще не все. Потім настане зоряний час, він називається фінал. Тоді всі ці гроші, які ми збирали під час програми, можна буде подвоїти. Але для цього потрібно буде перемогти ось у цих лузерів. Перш ніж перейти до самої гри, знаєте, ми з моїми колегами дуже довго сперечалися, від кого більше толку, від жінки чи від компаса. І дійшли до висновку, що суперечка безглузда, адже компас дійсно може вказати правильний напрямок, а жінка – не факт, навіть якщо цей напрямок в неї під носом. Увага на екран! Добрий день! А скажіть, будь ласка, музей Шевченка, як пройти, не підкажете? Извините. Я не знаю, чесно сказати. Ні. Ну, я знаю, ось там от багато музеїв. Хто? Музей Шевченка. А це на тій вулиці, паралельно. Я не знаю. Дякую. Там парк Шевченка. Я тут, чесно, не знаю. Це на Терещинській вулиці. Як пройти до музею Шевченка? Вище, будь ласка, музей Шевченка. Дякую. Без поняття. А, не скажу його. По-моєму, где-то здесь був Шевченко. Да, музей Шевченко ти диво. Я, в свою чергу, хочу сказати, чоловіки, ви думаєте, що ви можете все. Можете нам зірку з неба дістати, можете світ до ніг прихилити, але насправді з цими ногами впоратися не можете. Увага на екран. Існує стереотип, що чоловіки не вміють танцювати. Це правда? Ні, мужчини вміють танцювати. Вони вміють танцювати прекрасно, і хто як танцює, можна сказати, хто так займається сексом. Нам цікаво, який ти там. Я просто дивився за вашою реакцією, я зрозумів, що жодна б не відмовилась від такого коханця. Окей, у нас залишилася ще одна справа, яку треба вирішити. Це хто кого почне заганяти перший. Наші славні чувачі. Що у нас сьогодні? Чувачі! Ви перші, ми вчимося на ваших помилках. У мене голочка, я пробив все. Оплески, ми починаємо перші. Дорогі дівчатка, перед вами з'явиться дві фотографії, на них зображені жителі Гусятинського району Тернопільської області Женя Ло і Барак Петрович Обаменко. Зараз ви маєте дати відповідь на запитання. На чиї сідниці зараз здійснюється замах? Они хотят, чтобы мы мыслили очень примитивно и сразу сказали, что да, Женя Ло, потому что она ассоциируется с задницей. С другой стороны, задница наверное президента – это гораздо страшнее. Это, мне подобается логика Василисы. Почекай, логика Василисы меня влаштовывает. Василисы, я влажаю, логика? Что... Так. Вот же вариант. Это как бы наш ответ должен был бы быть, если бы мы были примитивные, но… Але мы не примитивные, тому мы выбираем другий вариант. Барак Петрович Обаменко. Дивимось правильную ответ. А вовремя! Ну, слухаємо ваше завдання. Так, мужчини, теж увага на екран, дві фотографії. У мене до вас запитання. Яка лисина належить чоловікові? Чекай, Б, жіночка, але вона покоцана. Це. Б, ну так що, жінки теж б'ють. Просіть, щоб вам підказали. В 90-х, знаєш, на гаражах десь. Ну, це може бути Шинед О'Коннор. Вона...
Ні, чоловіки вони вибрівають. Вона до це, вона до неї, серйозно, це може бути ще до неї. Вона до неї ходить з такою лисиною. Б. Окей. Отже, ми порадилися. Ми вважаємо, що варіант Б може підстаркувати ще не до Конор. Може належати підстаркувати. Це не до Конор. Отже, ви вважаєте, що чоловікові належить лисина Б. Ні, чоловікові належить А, жінці належить лисина Б. Ваша відповідь яка? Питання яке? Яка? Це було прекрасно. Яка лисина належить чоловікові? А. А. А правда? Цей конкурс ще не закінчився. Зараз ми показуємо вам уривок з кінофільму. Далі ставимо на паузу і потім звучить питання. Будь ласка, шматочок мувіка. Руперте, те, що я зараз скажу, суттєво змінить наші стосунки. О, Боже. Ти слухаєш? Слухаю. В цьому будинку є привид. Він зараз у цій кімнаті. З нами. Скажіть, будь ласка, як на цю ситуацію зараз відреагує цей мужчина? Є три варіанти відповіді. Варіант перший. Він скаже фразу: ти що, слаба на голову? Варіант другий. В вашій сім'ї придурочні були. І варіант третій, інший варіант. А інший варіант нам треба сам вибрати. Сказати, інший варіант, навіть якщо ми помилимося в цьому варіанті, ми все одно переможемо. Я думаю, він не казав, такий мужчина, він ж нормальний. Він в ідеалі говорив, мілая, ти права. Оці фрази американські, are you crazy, вони ж дуже часто говоряться. Настя, ну, ти знаєш. Ну, є і другі фрази американські, чому? Sure? Або ти говори, I love you. Точно. Я думаю, що в силу нашої вихованості ми будемо вибирати інший варіант. Ну, приблизно. Ми вирішили, що він скаже, I sure. I sure? Ти уверена, дорогая. А може він скаже... Ну, може, може. Це не по-англійськи. Але ми вибираємо інший варіант, і це третій. Окей, приймається. Ви обрали інший варіант. Дивимося, що відбувалося в фільмі далі. В тебе що, місячне? Це практично те ж саме, так? Ура, ми перемогли! Ми перемогли! Ми перемогли! Ура! Дівчата, тобто на фоні цієї відповіді варіанти два перших були принизливими. Дуже принизливі. У нас для вас теж є відеопропозиція. Потрібно подивитися клаптик фільму, а потім продовжити його. Так, чайові за цей ранок. 50 баксів Джен, 50 мені, а на Джої висить 8 баксів. Що? За все, що ти роздав безплатно. Якщо це безплатно, чому платити за це маю я? Ми пригощаємо тільки, якщо у клієнта день народження. А якщо клієнтка просила третє місце на конкурсі краси? Ні. Отже, мужчини, які висновки зробить Джої з фільму «Друзі»? Перше. Вирве у шефа гроші силою. Друге. Вирве у клієнтки подаровану булку прямо з рота. Третє. Просто вирве. І четверте, інший варіант. До речі, інший варіант теж допускається. Ні, який він джентльмен? Він це Джої. Це Джої. Ну, по-перше, він джентльмен. По-перше, Джої, він придуркуватий сам по собі. Я думаю, що в нього він видирати не буде. Думаю, що видере в неї. Вами булку, так? Та ні, ну я вірю в нього. Юра. Отже, друзі, у нас відбулася дуже коротка розмова. І попри те, що Юра сказав, я вірю в нього. Я не буду відповідальність брати на себе, якщо вдруг це неправильно. Ні, ну ж послухай, Юра, в твоєму возрасті вже пора. Юра переконаний, що Джої вирве подаровану булку. Ми би зробили точно так само. Видерли би їжу у жінки з зубів. Отже, ваша відповідь друга. А де правда? Дивимося. Вибачте. Дурєк! О, суддя, я звертаюся до тебе, аби ти своїм словом остаточно визначив, хто здобуває перемогу у цьому конкурсі.
Ви знаєте, по-перше, я хочу сказати нашим глядачам, які уважно дивляться нашу програму, що під час зйомок нашої програми жодні сідниці Обами не постраждали. По-друге, дзвонила мені Брітні Спірс щойно і сказала, що вона не підстаркувата. По-третє, я здивований, виявляється, «Are you sure?» перекладається, як «В тебе критичні дні». Ну і зрештою, кумир Джоуі допомагає хлопцям отримати 2 бали, і в дівчат теж 2 бали. Нічия! Ваша неймовірна справедливосте, а що тоді? А тоді кожна команда отримає по 2000 гривень. Мої вітання! Є, бейбі! Поки ми сором'язливо ховаємо оченята десь підлогу, бо такими сумами, якими ще не виграли, нас вже не здивуєш, а дівчата витирають туш, бо вона потекла від сліз щастя, адже капнуло 2000 гривень. Ми переходимо до наступного конкурсу. І зараз наші асистенти виносять дівчатам дуже стильний, дуже модний одяг. Колекція називається «Я Бетку вспомінала». Конкурс насправді дуже простий. Зараз я буду читати вам запитання. Ви маєте давати відповідь на це запитання і будувати це слово з літери, які начіплені на вас. 3, 2, 1, поїхали! Жінки люблять, коли це приносять у ліжко. Кава! Ну, давай. Хи, я перша! А, давай, давай я до мене! Давай, він з клешнями і на диску Prodigy. Краб, я стою, ри! Ти знала таке? Та я не знаю таке. Поверни животиком, все. Там б'ють віником по сідниці. Баня. Баня. Треба лайки. Молодець. Мене є. Добре. Я? Н. У тебе Н. Я. Н. Ні. Вот так. Окей. Ворог в СРСР поряд з пияцтвом та лінню на заводах. Ну, коли річ якась погано зроблена. Брак! БР! РРР! А! Все, все! Окей, рвуть в тещі на похоронах. Баян! Б! А! Я! Де можна взяти кредит на нову шубу? Банк! Я стою. Вася, ми, це ми. Ми такі класні. Курочка вона. Ряба, ряба, ряба. У мене Р, у мене Р. Ой! Ряба. В принципі, комбінації закінчились. Ура! Давайте, питання для Юри. Питання для Юри. Клас. Давай, клас. Швиденько. Дорогі мужчини, як світлячків запихають оці коробочки, ви виходите в центр. Я бажаю вам програти. Час пішов. В моїх жилах тече гаряча. Кров. Медленні читай, Оля. Медленні читай. Далі. Я подам тобі таємний. Знак. Ще медленні читай. Зайкайся, Оля. Обака, кінець, зайкайся. Кит. А-к. Т-н. Далі. Китайська, фарфорова. Ваза, я стою на місці. Далі. Жайворонки прокидаються. Рано. Буква Р. Нірвана. Рана. Рана. Ти пішов, рана. І на серці в мене... Рана. Рана. Далі. 30-кілометрова... Зона. Зона. Стою. Ось як слово їм близьке. Зона зразу от оживилась. Ти в кінець. Ен. Кратер вулкану, наче гігантська хом'яча. Нора. Нора. Я стою, Ен буква. Де? Нора. Все, комбінація. Воу! 21 секунда ще лишалася! У нас лишалася 21 секунда! Вони як-то медленні. Одинаково, я думаю. А в них секунд 15 лишалося. Пане суддя! Увага, я чую вас, я все бачив. Мені мерехтіло спочатку рожевим, потім синім в очах.
як і нашим глядачам. Рахунок 7-7. Ви вгадали всі комбінації, але дівчата зробили це за 80 секунд, а хлопці за 70. Перемагають чоловіки! Бо ми хто? Ми мужики! Мужики! Послухайте. Ми будемо подавати в третейський суд. Ми були на каблуках. Ми боялися м'яти зачіски і плаття. Ви були на каблуках, ми з Будуна, шанси рівні. Я знаю, що ви не понехтуєте 1000 гривень. Ми опитували присутніх у залі, а також відвідувачів у Фейсбуці на новому каналі і запитали ось що. Який відсоток чоловіків роблять манікюр? Ти робиш манікюр? Ні. Ти робиш? Ні. Я ні. Ну, мене знайомий. Я педикюр роблю. У мене теж. У кожного є знайомий. Скільки в кожного знайомих? У мене таких два. А педикюр теж входить? Дивіться, я вам розказую. Там є ще певний люфт. Ми можемо мати люфт 10% плюс-мінус. А експрес-манікюр теж туди входить? Чи експрес-манікюр не читає? Дівчатка, ми порадилися з хлопцями. Взагалі, всі мужчини роблять манікюр. Просто більшість не в салоні, а особисто. Але ми вважаємо, що спеціалізовані салони по манікюру, педикюру та іншій восковій епіляції відвідує близько 15% чоловіків. Отже, ваша відповідь – 15. А якою є правда? Увага на екран. Більше. Є! Лучше б ви дома строїли! Ну що, пане суддя, потіште нас з якимись милими цифрами, чи що? Я віддаю замурзані чоловічі руки додаткову 1000 гривень. На їхньому рахунку 5000 гривень, в жінок 2000. Вони їх проп'ють! П'ють ці гроші, нато їм! Ці п'ються! Отже, друзі, чоловіки впевнено пішли вперед у відрив. І зараз ще один конкурс. Хтось з нашої команди стає навпроти, слухає музику і потім показує, увага, назву пісні. Нам заборонено показувати виконавця. Юрочка, ми вас просимо сюди до нас. Я хочу, аби саме ви і дівчатка мене підтримують, показували цю пісню. Ну і просто потрогать. Гарний вибір, правда? Здрасте. Здрасте, Юра. Привіт. Ми там. Ти хороший. А нам показує? Він показує. Ну, коли вже вгадує? Ти нам не кажеш, що це за пісня. Ми маємо гадати. I believe you. Ти знаєш пісню? Вообще, впервые. Ну, принаймні будеш показувати нам, що в ній відбувається. Час пішов. Час пішов, 90 секунд. Плачу. Сльози. Сльози. Цунамі. Падають на підлогу, на кафель. На пісня плітку. Кафель. Плітка. Прекрасно. На кафель. Вона так називається. Один сльози на холодний кафель. Не знаю. На кафель і життя потратив. Я давно уже. Браво! Ти красавчик! Це ви між собою під що говорили? Я просто не зрозумів, про що ви взагалі. А може сьогодні поїхали на кафель? Отже, це була пісня «Время і стекло» – кафель. Ваша відповідь, на жаль, правильна. Ми просимо, щоб зараз сюди показувати назву пісні для своєї команди вийшла Анечка Бессонова. Анечка. Давай. Показуєш та береться наушники, а ти тільки назву, тільки назву, добре? Відказуєшся. Я зайду на той бік, подивлюся, щоб Анечка їм не підказувала. Ти ж знаєш ці пісні? Ось причете, якщо ти як придумала, знаєш ці пісні, які у них тут є? На холодний кафель капали сльози. Пісні групи «Время і стекло», то їх точно должен знати Притула. Притула, уйди к себе, не мішай. Я хочу побути серед прекрасного. Дійсно, піду до своїх. Ну, серйозно, не мішай.
Я хочу побути присутні. Аня замішається. Все, народим. Хоча б послухай слова і... Почекай, ти знаєш пісню? Не говориш їм тексти, просто показуєш. Ти знаєш, що ти п'єш? Тихо. Час. Не говори. Пішов. Здесь. Тут. Там. Вообще, вселенная. Спит. Сон? Не сон. Проснулась. Иду и сплю. Да. Ранок, рассвет. Бодрствование. Рассвет. Лунатик. Сейчас рассвет. Ставьте слово рассвет. Сейчас. Нет, нет, закат. Забуду. Забудь. Забудь рассвет, забудь сейчас. Давай. Все, что там есть. Я не знаю, что мне делать. Так. Сейчас, тут. В данный момент. Возьми меня. Прямо здесь. Это реальность. В этом мире. Мир. Настоящий. В этом мир. Один. Мир. Есть только мир. Мир. Здесь. Тут. Покажи, какие слова. Может быть, другую фразу. Меньше фразы. Одно слово. Ой. Мрак. Только сегодня. Только свет. Только любовь. Сейчас. Только сегодня. Только сегодня. Що ти мене питаєш? Хто це поїхали? Я поняття. Дорогі суддя, враховуючи те, що Притула часто плаче на кафель, коли ніхто не бачить, а ми не надто обізнані у попсовій музиці, нам більше імпонує Шуберт. Я перепрошую, пані Фреймут, який Шуберт? Ми з вами частенько за рюмочкою співаємо «Круга». Кого ви зараз обманюєте? Я з вами не пила, мужчина, я вас взагалі мало знаю. Ваша улюблена пісня, а я йому з лівої крюка. Як було тепло. Стоп! Увага! Останній раз, коли ви співали з Ольгою Фреймут в барі «Круга», вас забрав мусорський, я це бачу. Щодо пісень, вибачте на слові «нероздупльонний» Юра так і не зрозумів, що то була за пісня. Але тим не менш показав її за 7 секунд. Браво! Але не ту пісню, так? Да? Вибачте, другую пісню показав за 7 секунд, отлично. Пісня Гайтани називалася «Только сьогодні». Ну вот! Це правильна відповідь. Але вона пролунала на 55-й секунді. Перемагають чоловіки! Шовіністська програма. Давайте туфлями мені вкидатися. Мало вам наших слів, чоловіки, стільки щастя на нашій біді. Для чого вам ці гроші? Ви ж і так їх проп'єте. А як з вами тверезими говорити? Можливість заробити 1000 гривень, звичайно, для вас це не гроші. Ми могли б з ними раціональніше повестися, але ми опитали присутніх у залі, а також відвідувачів у Фейсбуці на новому каналі, і спитали ось що. Який відсоток жінок в розмові зменшує свій вік? Ви повинні назвати відсоток, можете помилитися на 10% плюс або мінус. А скільки тобі років? А не можна дівчат таке питати. Зменшують багато. Я думаю, десь під 80. Ні, як мінімум вони не відповідають взагалі. А потім, якщо кажеш, старе, мені кажеться, їй коли, знаєш, там 36, ще коли їй 17, вона каже 22. І причому вона, ну, у нас також плюс-мінус. Більшість, да? Вони говорять жартома, знаєш. Вже коли 36, от спитаю, Вась, скільки ти років? Вона що казати, брехати не можна. Я можу, якщо ти стоїш між двома ногами. Значить, 50%. Так, досить. Я не скриваю. Відверто кажучи, відповідь на це запитання, ми хотіли сказати 100%. Але порадилися і вирішили 70% жінок де-інде та час від часу, та й побріхують. Ваша відповідь 70, а насправді... Касілова, це неправда. Ти точно нічого не бресиш? Напряму. Пане суддя, скільки вам років? 14. Насправді, я вважаю, що як мінімум 50% приховує свій вік. От ви знову заангажований, пане суддя. Але тим не менш ми опираємося на наші статистичні дані. Ви неправильно відповіли, ви не отримуєте додаткову 1000 гривень. Не отримуєте 1000 гривень. Так вам і треба.
Браво! Ридайте! На рахунку жінок залишається 2000 гривень, чоловіків 7 тисяч! Єс! Це буває часто така ситуація, що дівчинка після 8 березня стає зранку і не може зрозуміти, хто вона така в тому дзеркалі. Насправді це більше стосується чоловіків, тому що дівчата за будь-яких обставин, будь-яку дату знають, хто вони, бо вони найкрасивіші, наймаліші, найчарівніші. І зараз цей конкурс «Хто я» стане доказом. Зараз сюди будуть виходити учасники, по одному учаснику з кожної команди. Вони обходять ось цю рамку, запихають голову у відповідний отвір і стають елементом якоїсь картини, чи, можливо, обличчям якогось героя. Ця людина має право звертатися до своєї команди із запитаннями, а команда може відповідати виключно «так» чи «ні». Це принципово. Це дуже принципово. Так, а тільки «так» ні. Або «ні». Хто буде першим розпочинати? Ну, давайте ми розпочнемо. Хлопчики, перші, можеш викликати з цих трьох мужчин кого завгодно. Такі всі привабливі, але Валерій Харчишин. Я дуже хочу тебе тут бачити. Ти ж не проти? Ти ж не ревнуєш? Це нормально. Фанатка! Не побитись. Удачі. Дякую. Валерчик, я тобі ще раз нагадую, що бажаємо тобі програти, це принципово. Ти щедрий мужчина. Я дуже прошу бути дуже таким джентльменським. Отже, успіху тобі, у тебе є 90 секунд, аби дізнатися, хто ти. Отже, час пішов. Питання. Я смішний. Дуже. Да, да. Я предмет? Ні. Я герой мультика? Так. Я літаю? Ні. Голову більше висунь. Я літаю? Ні. Ні. Я мішка? Ні. Ні. Я свинка? Ні. Зайчик? Ні. Дуже странний діалог, мальчики. Тобто я тваринка чи не тваринка? Так. Тваринка. Маленька? Так. Дуже маленька? Так. Бджілка? Ні. Сурок? Ні. Це радянський мультик? Ні. Мавпа? Ні. А хто? Далі. Не можуть представити себе, що він може бути ким-то другим. Далі. Давай, давай, скоріше далі. Пташка чи... Ні. Не пташка. Хто ж може бути... Опосум? Ні. Барсук? Ні. Зайчик, барсук. Він більше нікого не знає. Все, шоу закончено. Ну, який звірятка ще є, давай. Ні. Ну все, ну вони не знають більше. Так. Заєць? Ні! Він вже говорив, мавпа! Кролик? Ні! Хто? Валерій, виходьте, будь ласка. Подивіться, будь ласка, ось ким ти був. Так, я заєць. Як ти думаєш, легко було, важко? Почекай, крутимось ми з тобою. Ти говорив, мішка, от почти мішка. Твоє напутствие мені допомогло програти. Так, я дуже вдячна тобі. І наша команда тобі вдячна за цю красиву поразку. Дякую. Маленький, так. Ну, мультик, так. Радянський, ні. В мене великі вуха, так. Зайчик. Ну, давай, біжи. Валера Харчишин. Апосум. Апосум. Це от маленька тварюха принесла нашій команді великі неприємності. Ми раді. Але, ніхто від них не застрахований. Наприклад, Василіса Фролова. Давай. Тьотя. Тьотя. У мене такий рінгтон, кстати. Ваше плаття, так? Тьотя Вася, будь ласка, ми вас проважаємо під бурхливі оплески на робоче давай, місце. Давай, я вірю в вас. Давай. Я вірю в вас. Що нам робити з ними 2000 гривень? І велике прохання... На чай разве що притулі. Ні, нам їх не хватить. Голову пропихаю так от максимально вперед. Давай, з Богом. Ай, больно! Больно! І... Час! Ой! Пішов! Ай, бо так прищоску, пожалуйста. Тихо, будь ласка. Я що, голая? Нет. Я літаю? Нет. Я живая? Да.
дерево? Нет! Я женщина? Да! Молодая? Нет! Бабка? Да! Яга? Нет! Бабка я? В платочке? Да! Прошу милостыню? Нет! Собак кормлю? Нет! Бабка, бабка, бабка! Что, бабка? Бабка! Бабка на... С деткой? Нет! Не с деткой? Кто-то со мной рядом? Да! Кто? Внучка? Кто? Сердючка! Вот это да! Кто-то подсказал? Нет! Я там выйду, у нас высунула голову, там выйду! Молодец! Пішли і зустрінемо, пішли і зустрінемо! А все, потому что девочки общаются! Ми вважаємо, що ти мухлювала. Так, Валера... Так, будь ласка, треба захищати вже. Тут видно. А тобі пасує. А що мешало тобі смотреть на твої великі уші? Где? Да ну, давайте все вместе, я хочу нічого не видно. Я не знаю, давайте зробимо таким чином. Всі дружно підемо на свої місця. Зараз пан суддя сам все розкаже. Браво! Браво! Відверто кажучи, мені видається, що Вася не така вже і проста, як вважають простими Вася. Десь там щось було, але в нас є пан суддя, він зараз все розсудить. Ну, по-перше, мені сподобалось. Правда? Ми так раді. Це було феєрично. По-друге, я думаю, що Мікі Маус дуже здивувався би, що він є маленький слон з великими вухами. Вася Фролова, ви мене здивували? Ви навіть вмієте кормити собак, просити милостиню? І найголовніше, вам вистачило лише 59 секунд, щоб перемогти. 1-0. Перемагають дівчата. Ура, ура, ура. Настя. 1 мільйон гривень. Так, да, сьогодні ми допомагали вам поставатися. 1 мільйон. Так, так. Так, нам зараз буде запитання. О. А чи запропонуєте ви нам гроші, чи заберете собі? Я би своїх вам, звісно, не дав, але в програмі гроші є, тож... Варіант отримати 1000 гривень бонусних у вас з'являється. Ще разочку нагадаю, ми опитали 200 респондентів у цьому залі та на сторіночці Facebook нового каналу і запитували у них, скільки відсотків чоловіків думають про іншу жінку під час сексу? Назвала тебе колись, ну, когось іншим іменем? Не назвала. Ні, саме були... то, звук такого типа, не фантазірують, ну, ну, ні, та, є это... такое, да, що вони... Ну, так, да, ну, це банальний стереотип. Подождіть, ну, це ж може бути і мама. Вони можуть і про маму думати. Такое... Потому что мужчины, они же очень проблемные. О, Господи! А я за маму! Не, ну ладно писать стоя. Касилова мала на увазі. Під часу він думає, а як там мама? Да, я ж маме... Да, я ж забув мамі купити батон і молоко. А як там моя перша вчителька? Чи доніс їй поштар пенсію? Так і батька можна було спасти. Ну, більше. 20. Як там старуха Шапокляк? 24, 25. Чи ще малюють з нею мультфільми? Ні, давайте 18. Отже, кого нас? Відповідь. Про кого думаєш ти? Я думаю про батьківщину. От він, а це теж жінка. Це теж жінка, так. Я беру відповідальність на себе. Я некомпетентна в цій темі. Думаю, чоловіки порядні, але є й негідники 18% з них. Отже, правильна відповідь. Слава Богу! Отлично! Приятна не тільки победа, но і сам факт. Дівчата, але давайте поглянемо ситуацію з іншого боку. Підстава. Скажіть, будь ласка, невже вам не було б приємно, якби мужчина з іншою в цей момент думав про вас? Ой, як ти перекрутив все! Боже, який красивий. От зараз ви були б не проти, щоб відсоток виріс. Пане суддя, в кого виросли гроші? Ви знаєте, мені здається, що в цій країні під час сексу про батьківщину думає лише Сергій Притула і Михайло Поплавський.
Хоча ні, напевне, Поплавський не думає. Так само я впевнений, що усі 20% думають про дівчат, які зараз знаходяться у цій залі. Тому що в них є додаткова 1000 гривень, і їхній рахунок збільшується. В жінок 5000 гривень, чоловіків 7000. 2+1 бонуса. Страшно? За такі гроші я навіть гайку не відкручу. Мразь синіша. Може, дівчатам очі на лоба лізуть з переляку? Може, на дешеву плетенку із супермаркета? Оля, зараз вже тебе ударю, щоб заказати обратне. Мужики! Мужики! Ну, власне, не так далеко ми від дівчат відірвалися. Зараз є можливість ще трошки рванути вперед. Ми розслабилися, ті напряглися, зараз вони розслабляться. Життя – це полоса біла, полоса чорна і десь приблизно брекети. До чого тут брекети? Не шукайте брекети? Логіку, я намагаюся бути схожим на вас, адже зараз у нас конкурс обмін ролями. Я приміряв на себе дівчинку. А вам доведеться зараз займатися справами хлопчачими. За 120 секунд ви маєте виконати завдання, яке традиційно виконують у свої будні, в вільний від роботи час, мужчини. Зараз ваша команда повним складом вибіжить сюди і за 120 секунд, користуючись підручним матеріалом, я взагалі не вірю, що нам потрібні ці. Поміняє ось це колесо. Нам не користуватися матеріалом. На ось це колесо. Це знімаємо, це ставимо, прикручуємо. Ставимо велик на колеса і катаємось по студії. Маєте 120 секунд, час пішов. Ти Настя вміє, ми не мішаємо. Я буду... Ти просто силою мислі його знімати. Настя, давай наступно. У мене іноді дуже не сильні мислі. Може таку? На паску губці. Давай паска губці. Я не знаю, як решта учасниця, але точно знаю, що капітан команди дівчат Оля Фреймут провела своє дитинство в селі, де ніякого транспорту, окрім велосипедів та гужових повозок, та й не було. Тож Оля, мабуть, найактивніше зараз буде працювати над цим колесом, бо вона і коня запрягти могла, і колесо поміняти. Дівчатки, смотрите, які штуки. Аня сказала. Вот, смотри. Я пока сделаю бусы. Давай. Я сделаю бусы пока. Вот так. А вот это? Вот этим? А вот я не знаю. Бессонова нашла прикольную штуку. Смотри, она знает такую штуку. Анечка Бессонова нашла те, что могло бы заменить булавы. А в плані є велосипед? Давайте ще, давайте швидше, швидше. От, а тут? А це? А оце? Та роби. А проїхатись мають вони? Мають проїхати, щоб ми бачили, що вони добре закріпили колесо. А чого так час повільно йде? Тримайте велосипед. Час йде повільно, час... то жінки. Ні, працюють. Час йде дуже повільно. Давай. Закручуємо. І здається, там хтось сидить на кнопці. Руки обережно. Швидко. Давай, Анька. Ні, ну, Аня сумерзила. Давай доміняємо! Вот ця штука, вот давайте кладіть! Дима! Воно не підходить! Ліза не так! Дівчатка, я дякую вам за присутність на майданчику. Просимо розійтись по своїх місцях. Увага! Послухайте, будь ласка, суддю. Враховуючи велосипедофобію Сергія Притули, я пропоную йому зараз скрутити то колесо і проїхати на велосипеді 5 метрів. Вот это справедливий азень! І я дам йому 1000 гривень на команду, якщо він це зробить вперше у житті. Ні, ну це слишком. Він не зробить. Пане суддя, дякую вам за вашу щедрість та надану можливість бути корисним для своєї команди.
але за такі гроші я навіть гайку не відкручу. Мразь цинічна. Пане суддя, він знехтував мами. Повертайтесь, будь ласка, на свої місця. Він знехтував мами, пане суддя. Цинічна мразь. Зараз асистенти забирають реквізит. Ні, я погоджуюся, що завдання було дуже важким для вас. І тому я зараз з жахом очікую, що ж ви приготували нам. Отже, дорогі мужчини, я хочу зараз запропонувати вам випробування, крізь яке проходили ми, наші мами, бабусі, прабабусі. Це заплести косу. Косу до пояса. Косу, оспівану в народних піснях. Дівчата, просимо вас підійти і допомогти нам, наші асистентки. Ні, там буде 4, нам кожному по одній. Кожному по одній? Ти так на 3 частини ділиш. Ага. І... Ось вони. Да, я вже викупила. А, 4 дівчинки, правильно. 4 дівчини. Правильно. У кожної дівчини в руках є бантик. Воно що в мене рижеве? Отже, дорогі мужчинчики, перед вами довгокосі дівчата, неймовірно красиві. Вони чекають на це випробування і сподіваються, що шевелюра після конкурсу залишиться. Притула заплітає мені. Так, Притула пусть Настю заплітає. Ідея. Та Дані точно приїде. Пусть. У дівчат є бантик, цей бантик передадуть вам. Кожен заплітає косу. Бант має бути вплетено від маківки, тобто нас не цікавить вплетений бант на кінчику косички. Бант потрібно вплести в коси. Скотч або степлер є в косі? Вам зрозуміло завдання, у вас є 120 секунд. Дівчата, наліво. Хлопчики, займіть свої місця. Отже, час пішов. Роздівайтесь. Боже, бідні дівчата, дивіться. Ой, це дуже клас. Ай, пасе, Шура. Чекай, Валера щось знає. Валера ще трошки. О, про стрічечку забув. Валера забув стрічечку. Ай, вийшов ти бідні. Боже, дівчата, очі на лоба лізуть. Стрічечку надо вначале, да? Валера, бантик куда? Ай. Потехо, мужчонька, потехо. Але завдання було, бантик, заплекти з маківки. Блін. Что-то не заладилось. Ой, класс! Боже, бідні дівчата, менше хвилини у вас залишилося. Валера, якщо ти вже встигаєш, то помогти. Валера, смакушки должен бути вам. Да, Валера, смакушки. Хто сказав? Я сказала, це було проговорено. Не було такого. Опа! Так, ви вже готові, можете допомогти своїм ближнім. Помагайте другим. Так, помагайте Юрі. Так. Допомагайте, так. Так, Притула. Шура. Помогите Юрі. Давай. Ого. Все, давай. Все, заплітаємо. Бежи. Уже Валера. Бежи. Удивительно быстро делаешь. Тут бежи. Нище. Нище бежи. Все. Треба продіти. Не треба нічого продівати. Вона сказала, має бути від верху до низу. Я так. Да. А макушки, вона на этом делает. Ні, має бути. Я продію, я зроблю. Ну нет. А ну, покрутіться, дівчатки, покажіться нам. Покрутіться. Шура дійсно старався, в нього навіть залишився ще час допомогти іншим. Але він, як на мене, дорогий суддя, він схитрив, тому що коса плететься звідси. Що значить звідси? Коса є? Є. Коса є. Продіта через цей. От, дивіться. Вот де. Раз, два, так. Три. Вот кос, продіта. Прошу, повідійте зараз. Оля. Я завжди такий узел віжу. Шурочка, це непогано, але у нас є завдання подивитися, чи буде триматися цей бант. Ви можете потрясти головою, як на дискотеці? Ні, так на дискотеці не трясуть. Сильніше, можна? Отак от. Буде триматися. Тримається! Єс! Не придирайся! Так. Ця коса заплетена Юрою і спільними зусиллями, вона непогана, але мене проігнорували, як завжди роблять чоловіки і жінками. Бант плетено не з маківки, а з кінчика. Сповз! Правда? Будь ласка, тепер вас просимо потрясти головою, як на дискотеці. Чому заплетена коса? Сильніше. Ну сильніше, будь ласка. Я всіх нас сильно, голова спалиться, подожди. Нормально тримається коса. Ну як, так. Це Валерій Харчишин, який дуже швидко впорався, але знову ж таки проігнорував, зате він і волосся зав'язав разом з бантом. Як гарно.
Гарно. Гарно. Дуже гарно. Подивіться, як їй пасує. А ви потрясіть головою, але будь ласка. Коли цій дитині плели коси, її очі на лоба лізли, я це бачила. Бо вона здивувалась, як так Валера гарно плете коси. Ну і це. Це більше схоже на дешеву плетенку із супермаркета, ніж на косу. Скажи, тобі ж сподобалось? Ну так. Да. Але це якийсь новий вид плетення. Вам дівчинка сподобалось? Ладно. Потрясіть головою сильно. Так, сильніше. Як на дискотеці, ви шикарно. Там? Шикарно. Дивіться, дивіться, як гарно, продіто, дивіться. Дуже отут красиво. Во зав'язав на гудзочок, бачите? Все, заховав, не видно. Оп, шапочкою волосся прикрив. Оп, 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 і бантик. Ну, правда, не круто. Не нам розбиратися, дякуємо вам. Дякую, дівчата. Повний порядок. Повний порядок. Пане суддя, я дуже прошу вас, я сподіваюся, що ви маєте відчуття стилю, обізнані в моді, і зараз у вас на столі лежить журнал Vogue, який ви гортаєте. Там таких кісок немає. Ви знаєте, мене здивували дівчата. Мене здивувало те, що лише абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики вміє відкручувати гайки. Браво! Тендітна, браво! Красива, струнка, але й сильна. Але тим не менш, дівчата не змогли впоратись з колесом. Так само, як і злякався Сергій Притула велосипеда. Ганьба. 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 Велосипед злякався Притули. Ну, але тим не менш, Притула і хлопці гарно проявили себе як батьки. Але вони не плели від маківки, суддя. Так, Оленька, вони не плели від маківки. Казала, казала. Але тим не менш, я бачив гарні зачіски, новий стиль, і місцями воно навіть трималося. Чоловіки перемагають! У мене є прохання до нашої чемпіонки. Аничка, щойно ми, мужчини, займалися заплітанням кіс. Я бачу, що кіс, і в тебе заплетена коса. Да. А можеш показати нам, як вона гарно заплетена? Покажи, будь ласка. Скажи, будь ласка, а можеш потрясти головою? Ні. Потряси головою, чи вона не розпадеться. Потряси ще, як на дискотеці. Іде твій бантик. Де ну, твій бант? Де твій бант? Де продіта ленточка до манілки? Так, досить. Досить, ви зараз себе ведете не по-чоловічому? Ні, ну справедливо, справедливо, правда. Є можливість заробити 1000 гривень, якщо ви дасте відповідь на запитання, яке ми поставили напередодні до присутніх у залі і навіть до відвідувачів у Фейсбуці нового каналу. Отже, запитання таке. Який відсоток жінок носить у сумочці презерватив? Ну, в основному не носять. Стидаються чи що? Ну, в основному, так. Да. Носять? Носять? Ні, я ні разу не. 17. 17. Ні, ну, я, давай 10. Давай 10. Та ні, помало. Мало? Мало. Ну, це від 0 до 20. Ну, представляєте, яка дівчинка відповість, що вона носить презерватив? 17. 17. Це буде від 7 до 20. Так, це досить. Вас якась проживши на цьому світі не один день, ми дійшли до висновку, що розраховувати на вас зачасту не доводиться. Да ладно. І хіба деяка кожна десята, кожна дев'ята з вас примудряється його з собою таскати? Пізно, отже, наша фінальна відповідь – 17% жінок. Ваша відповідь – 17. Дивимося на правильну відповідь. Пане суддя, ви знаєте, мені дуже приємно, що на кожну п'яту дівчину в цій країні можна покластись. А інколи двічі. Низький уклін тим 20%. Хлопці, ви красавці. Додаткова 1000. На рахунку жінок залишається 5000 гривень. Чоловіки мають 10000 гривень. Нас
наступний конкурс має назву «Зірки в ряд». Є 4 позиції, і по цих 4 позиціях ми, вас, а ви, нас маєте розставити за якимось критерієм. Від найменшого до найбільшого, або ж навпаки. Отже, давайте розпочнемо. Ваша команда має вишикувати нашу четвірку за таким критерієм. Скажіть нам, будь ласка, хто з нас найбільший забіяка? Точніть термін, пожалуйста. На четверте місце ви поставите того, хто бився найменше за своє життя. На перше місце ви поставите того, хто бився найбільше за своє життя. Мені здається, що Юра когось забив, і в нього зараз така депресія, тому що судячи з вигляду. Ну, він же не дрався. Ну, мені здається, він... Ви думаєте? А я думаю, він б'ється втихаря. Отак, коли ніхто не бачить. Сам з собою причому. Так кого на четверте місце, швиденько? Юра, мені здається, він маньяк. Ой. Я? Так. Вона круто сказала. Він не маньяк? Все, маньяк тебе, конец. Юра. Я не погоджуся з дівчатами, але мені здається, що дійсно ви вже когось забили, тому у вас такі сумні, у вас ще ті сцени вбивства перед очима. Ми дуже хочемо поставити на четверте. Оля, осторожно, зараз тебе ударю, щоб доказати право этой. Я пішли за мною. На четверте місце. Дівчата, Юр, чому ти вважаєш, що драться – це плохо, ми наоборот тебе как бы на перше. А ви вбили, понимаєш? На третє місце кого ми поставимо? Ні, Валера високий, йому з висоти себе. Так тому ти діли, мені треба драться, а може ти просто. Шура? Это тоже считается. Да, Валера, просим у вас на третье место. Касилова думає, що в тебе бездоганна репутація. Ну, майже. Шур, ваше місце друге. І Притула. Ну, ми тебе польстили, Притула. На самом деле, ми так не думаємо просто. Який здійснив цілу революцію у Великобританії. Побив за дівчину, він каже. Афроамериканця. Це закінчилося і міліцією, і поліцією, і лікарнею. Іди звідси. А може ще раз це розкажу? Друзі, давай, вони ж ці свої там. Іди звідси. На першому місці Притула. Отже, нас розставлено у такому порядку. На четвертому місці з кількістю 3 бійки, 1 роздача і 1 махач, сумарно 5, мав би бути Юра, гурт Валентин Стрикало. Я не думав, що люди так багато діляться. На третьому місці з результатом 3 роздачі, 1 попадалова і 3 люлі мав би бути Шура Гера. Я сам казала. 7 раз. На другому місці з кількістю 15 розкішних, повноцінних, чесно відстояних бійок мав би бути Валера Карчешин. Ну, нормально, нормально, нормально. Одна ошибка тільки. Нормально. І ну, якось, все, можеш не розказувати. І якось так вийшло, що на першому місці Сергій Дмитрович. Ось такий результат. Пан суддя відмітив свої співпадіння. Дякуємо за увагу. Пішли додому. Клас! Отже, дівчата, тепер давайте подумаємо про вас. Уважно подивіться на нас. Всі ми з бездоганною репутацією. Ага. І ми хочемо Майже. Ми дуже хочемо, аби ви визнали, хто найраніше поцілувався з хлопцем. Найбільш цнотлива піде на четверте місце, а розпусниця – на перше. Тобто давай розшифруємо. Той, хто поцілувався найраніше та по віку, ту на перше. Дівчина, яка поцілувалася найраніше, наприклад, в 5 років, іде на перше місце. А дівчина, яка поцілувалася в 40, на четверте, розумієш? Де вона? Немає. Джентльмени, одразу є кілька ідей. У мене десь. Аня. Четверте місце. Аня, Оля. Аня не може бути на четвертому місці. Я ще Фролова поцілував. Ребятки, Аня у нас спортсменка. Тобто вона цілувалася? Вони там з 5, 6, 7, 8 років вже на зборі їздять. Вже влюбляються. Аня друге місце. Аня друге. Фролова модель. Професійна була. Та Фролова вже в 17 років ходила по подіумах. Так. Фреймут у нас з Нового Роздолу. Фреймут взагалі не цілувалась. Мама забороняла їй стрибати на скакалці. Та на дитину вже глянь, на дитину, яка дорослася. Вона не цілувалась взагалі. В Новому Роздолі нема з ким цілуватися. В Новому Роздолі нема з ким цілуватися. Вона їздила в Львів. Так, але тільки вже по студентському проїздному. Тобто є на останнє місце. Давай на останнє місце. На останнє місце. Оля, ми вважаємо, що серед цієї четвірки дівчат тобі щастило в житті найменше. Тільки
попозже всего поцеловалась. Аню на третье? Аня на третье. Аня на третье. А мы типа... Анечка на третье место. Вы типа гадкие, да? Зря. Боже мой. Насила, а что они про тебя думают? Я Вася? Первый раз с тобой притула поцеловалась. Анечка, мы с тобой нормальный порядок. Вчера причем на канале. Отже... Красилова. Кто? Я думаю, Вася друге місце. Ну так, Вася на першому було б надто передбачувано. Йдемо на друге. А ви думаєте, що тебе ловить? Дивіться, Вася в нас на друге, Красилова на перше. Спасибо. А это хорошо или стыдно? Или мне сразу... Вася, це нормально. Перепрошу. Так, борщ, котлета, гарнір, мовчи, компот. Тобто, на твою думку? Ти четверте. Пора что-то менять. Уже все, поздно. Будь ласка, оголосіть нам результати. На четвертому місці я, 22 роки. Єс. Нормально. Єс. 22 роки. На третьому місці Аня, 20 років. Yes! Чувак, мені не подобається ця гра. Вона якась унізительна. 15 років поцілувалася Вася. Yeah! Настя поцілувалася з піонер-вожатим 14 років. Yeah! Ай, красавці, блін! Ай, красавці! Оле! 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 Це було красиво! Ви такі передбачувані! Мене ж тепер ніхто замуж не візьме, да? Ну, як не брав, то вже й не візьме. Пане суддя, будь ласка, оголосіть нам результати цього туру. Ви знаєте, хлопці молодці. Дівчата теж нічого. Так дійсно, Сергій Притула бився 30 разів, Харчишин 15, Шурагєра 7 разів і навіть Юра 5 разів. Але я впевнений, що зазвичай били їх. Але дівчата вгадали 2 з 4. Це ж нормально, правда? Оля Фреймут, ви вперше поцілувалися в 22 роки. Цей поцілунок затвердила мама. У церкві! І зважаючи на те, що ви всім розказуєте, що вам 23, виходить, що ви вперше поцілувалися в минулому році. На глазах собственної дітини. Так. Вашій доньці 5 років. Як таке могло статися? Трималася, як могла. Але хлопці тут були непереможними. 4-2 на рахунок. Хлопців! Мене сила! Мужики! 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 Гроші! Вероніка Абрамовна! Вона заходила в таких шортиках з плеткою і казала: «Я Вероніка Абрамовна». На жаль, дівчата, сьогодні не 8 березня. Гуляємо! Всім шампанського! Як ви там себе називаєте, мужики? Так от, мужики, у вас є можливість заробити 1000 гривень. Отже, запитання, а опитували ми присутніх тут і фейсбуківців. Ось що ми поцікавилися. Який відсоток чоловіків згодні з виразом «Мовчи, жінка, твій день 8 березня»? Я думаю, що десь половина. 40-45% десь. Давай поставимо тоді 55. Давай. Буде від 45 до 60. Да. Так, Сергійчику, я бачу, що вже ви поправили собі тут. Насправді наші голоси розділилися, проте мужчини, на відміну від декого, завжди знайдуть спільну мову і досягнуть консенсусу. Правда, ну яка ваша думка? Ми вважаємо, що цих людей, які сповідують правильний принцип і вважають, що ваш день 8 березня, 30%. 30% ваша відповідь, а правда ось вона на екрані. No. Yeah! Я просто знав. Ну. Сказали б 40, попали б в точку. А Юра тішиться. Насправді Юра допоміг зменшити, бо ми думали 50. Але 50 так само. Він зараз вмре нам. Ось все-таки мужик, а не тут мужик.
Дорогий пан суддя, чи є в нас шанси? Ай, ми красаві. На жаль, дівчата, сьогодні не ваш день. Сьогодні не 8 березня. Браво! 1000 гривень додатково на рахунок хлопців. Хлопці б'ють усі рекорди. На рахунку дівчат залишається 5000 гривень. У хлопців 13000 гривень. Наступний конкурс, він допоможе нам, тому що зазвичай жінки в цьому легші і віртуозніші. Ми будемо перевіряти на знання. Я пропоную вам бліц і час. Кожен по черзі має дати відповідь. 60 секунд для спільної відповіді, але нагадую, питання будуть ставитися по ланцюжку, по черзі, від одного до другого. Отже, якщо ми кажемо баба, то вона традиційно виправляє. Ні, неправильно, жінка. І забирає в нас 5 секунд. Ми розпочнемо із Шурика. І час пішов. Хто першим почав носити перуки? Чоловіки. Правильно, в Єгипті. Хто частіше думає про секс? Жінки. Чоловіки, 19 разів на день. Правильно. У кого з українців було найбільше державних нагород? У чоловіка? Чоловіка Брежнєва. Кого Іван Франко назвав чи не єдиним мужчиною в Україні? Леся Українка. Правильно. Так вона хто? Жінка. Правильно. Не хаме. Чиїми іменами називають астероїди? Жінок. Чоловічими. Чия голова у сфінкса? Жіноча. Правильно. Кому належить голос альт? Жінці. Правильно. Хто відновив Олімпійські ігри? Жан-П'єр Кубертен, чоловік. Хто в українській народній пісні носить воду? Галя. Вона хто? Жінка. Правильно. На весіллі світилки – це дівчата з боку кого? Чоловіка. Правильно. Якої статі олені санти? Ну, здається, що чоловіки, хоча не правда. Ні, це жінки. Чоловіки олені скидають роги на початку зими, на жаль. Отже, таким був ваш варіант відповідей. Ну, давайте тоді перейдемо до нас. Дівчатка, налаштуйтеся. Для вас, насправді, дуже багато є легких запитань. Я розпочну з Васі, Анечка, Настунька і Капітанша. 3, 2, 1. Зірка Василь. Час пішов. Вася, хто за все своє життя спить довше? Жінка. Правильно. Хто з українців виграв найбільше олімпійського золота? Жінки. Правильно. Хто писав для мертвих, живих і ненароджених? Чоловік. Правильно. Хто винайшов парашут? Жінка винайшла. Леонардо да Вінчі. Хто зображений на 500 гривнях? Мужик. Ні, чоловік. Кому належить пісня «Happy Birthday, Mr. President»? Мерлін Монро. Жінка. Жінка. У кого більше хвіст, у пави чи у павича? У павича. Ні, у жінки. У чоловік. Кого називали жабеням в оповіданні про Мауглі? Жінка. Чоловіка Мауглі. Тесть – це тато. Чоловіка Мауглі. Тесть – це тато. Кого? Жінки. Правильно. Хто обіцяв поцілувати 40 разів і не прийшов? Чоловік. Ні, жінка. В Нігерії хто повинен поправитись перед весіллям? Боже, чоловік. Щось комусь погано. Жінка. Там. Судді погано. А що з павичем? Я не зрозуміла. Хвіст довший у самця. Ну ось так. Ось так пролунав сигнал. Дівчатка теж дуже гарно відповідали. Звертаю увагу пана судді на те, що і я, і моя колега, капітан суперників, поставили за цей час по 11 запитань. І... скажіть нам, будь ласка, хто ж був більш вправний у цій грі? Насправді, в мене немає жодних претензій до цього конкурсу. Щодо пави чи павича. Питання звучало так. У кого більше хвіст? У пави чи павича? Справа в тому, що в самця дійсно дуже багато пір'я, яке впадає в очі. Але це пір'я. Хвіст більший в пави, в самочки. Отже, за 60 секунд дівчата правильно відповіли 6 разів, хлопці – 8. Ай, красава! Ай, красава! Рвемо так, на німецький крест просто! Фідбук!
Підбуль та є! Підбуль та є! Підбуль та є! О, май гад! 1000 гривень потрібно, не потрібно? Давай! Що потрібно, то послухайте. Ми опитали присутніх і дописувачів у Фейсбуці на новому каналі. Це питання дуже стосується вас, адже саме ви є причиною наших комплексів. Отже, маєте знати на це відповідь. Який відсоток жінок соромляться свого тіла? О, немерено. Не заштурхують. Я думаю, що якщо ми скажемо відсотків 40, то опять буде люфти. Більше? А вони всі не доволі. Давай 70%. Не може 70% бабів сказати. Мені кажется, 60 треба говорити, щоб було 50 до 70 люфт. Чоловіки, все. Ми тут спостерігаємо, що Юра сказав фінальне слово, і ви готові до відповіді. Ми переконані, що насправді таких дівчат дуже багато, адже не існує інституту поваги свого тіла. Ну, майже кожна соромиться. Майже кожна соромиться, ті, хто не соромляться, то встидаються. Тобто 70% ваша відповідь? Ми взяли відповідь 57%. 57. 57, вважаючи та, що десь приблизно майже 2/3 жінок в цій країні можуть не любити своє тіло, соромитися. А насправді, скільки жінок соромляться тіла? Зараз дізнаємось. Притворяються, а ви вірите. Дорогі мужчини, ми багато сварилися, сперечалися, любили і ненавиділи. Все було у нас як у справжніх стосунках, але давайте зараз запитаємо суддю, скільки в кого грошей, і з чистим сумлінням перейдемо в фінал. Пане суддя, хто скільки заробив у цій нелегкій боротьбі? Мало. Ви знаєте, я сподіваюся, що впевненість жінок щодо свого тіла допоможе дівчатам в майбутньому. Хлопці не отримають 1000 гривень на їхньому рахунку. 15 000 гривень, в жінок лише 5. Нормально. Мій колега, тебе запрошую сюди. Все, що було до цього моменту, всі наші чвари та незгоди, Боже, вони такі, як і в кожній порядній сім'ї. Зараз я сподіваюся, що ви будете джентльменами і благословите нас, дівчат, заплаканих на щастя. Панове, фінал! Ну, якось так. У фіналі попередня сума виграшу буде подвоєна. Для цього у мене для вас є завдання. Дорогі мужчини, я прошу вас звернути увагу на екрани. Перед вами декілька категорій. Це спорт, техніка, географія, кіно і мода. Зараз наші асистенти виносять фліпчарт. На них є літери. У вас є 60 секунд для того, аби після того, як я вкажу на літеру, знайти правильне слово, що асоціюється із певною категорією. Отже, мужчини, мало часу, вибираємо категорію. Дуже швидко потрібно. Ми вибираємо категорію... Ми вибираємо категорію швидко. Ми вибираємо географію, бо ми шарим. Категорія географія. Дякуємо. Чи готові ви до гри? Якщо готові, тоді готові. Час пішов. Шура. Екатеринбург. Юра. Єнакієва. Валера. Євпаторія. Притула. Шанхай. Дальше. Що далі? Ви можете сказати вашу відповідь. Якутськ. Щарсів. Хто? Ти. Я Полтава. Юрмала. Ю? Югославія. На жаль, це колись Україна. Це географія. Є формер. Може, не міста, я вже вам підказую. Шацьк. Кузбас. Ямпіль. Мурманськ. Абхазія. Архангельськ. Ваша відповідь? Абхазія. Прекрасно. Ми побачили ваші відповіді. Тепер сподіваємося і на вашу толерантність. Як казав класик, «Последній бой, он трудний самий».
Насправді на вас весело дивитися, зважаючи на низ. Це я так намагаюся відволікти вас від того, щоб ви, боронь Боже, не наламали нам всю гру. Ми так гарно йшли, а вас всього 5000. Ви ж не хочете виграти. Будь ласка, зараз на екрані з'являться категорії. Оберіть одну з них. Обирає Настя. Обираємо Настю категорію. Настя. Ми обрали категорію кіно. Кіно. Да. Кіно. Обрали категорію кіно. Однозначно, 3-4. Кіно. Отже, категорія... Перемен. Категорія кіно і... Жнародне кіно. Вась. Пейзаж. Далі. Давай. Куртка. Давай. Це такий фільм. Дуб. Вероніка Абрамовна. Ніндзя. Об'єктив. Нінка. Блін, любой привет. Кросан. Да, давай. Был указан кино кросан. Фраза. Футляр. Фраза. Фермер. Давай. Груз. Груз. Мама. Обед. Обрвал. Лис. Дубу. Лис – это лес. Лютый, лютый. Слово. Война. Картина. Мы тупим, картина. А при чем тут кино? Серега, а при чем тут кино? А, ну, мій колега. Було кіно, перш, фільм. Перш, ніж ми, перш ніж ми звернемося до судді, і поки наші, реквізитори забирають фліп-чарт, я хочу сказати, дівчата, в категорії кіно, мабуть, треба було спілкуватися на тему кіно, а не те, що ми бачимо в кіно. Сергій, я з вами повністю погоджуюсь. Ольга, я вас слухаю. Ви знаєте, в останнє круасан я бачив в себе на сніданку, а не в кіно. Звісно. У мене є питання до Настасії Касілової. Скільки разів відповідала Настя? Ну, 3-4. Не знаю. 3 рази. Об'єктив, фільм. Дівчата, на жаль, з вас 4 правила зрозуміла тільки Анастасія. Це неправда! Ми не нарушили ні одного правила. Жодного. І всі ці слова, і лише 3 відповіді правильні. Пане суддя, я перепрошую, я прошу зарахувати їм 4 правильних, бо я бачив цей фільм. Вона заходила в таких шортиках з пльоткою і казала, я Вероніка Абрамовна. Це героїня, головна героїня фільму. Добре, 4. Але 4 проти 13. Перемагають чоловіки! Гуляємо! Всім шампанського! Пане суддя, дозвольте поцікавитися у вас, яким же виглядає загальний баланс по фінансах для тої чи іншої групи підтримки в залі. Достатньо глянути на безмежну радість Юри з колективу «Валентин Стрикало». Та відстань від нього вже! Щоб зрозуміти, що ви зірвали неймовірну суму грошей. Чоловіча, глядацька аудиторія ділить 30 тисяч гривень! Ледь не падаючи від щастя з ніг, адже 30 тисяч – це достатньо величезна сума. Я, тим не менше, хочу подякувати капітану наших суперників і всім суперницям за яскраві емоції, якими вони нагородили сьогодні вас, дорогі глядачі. Друзі, я хочу сказати, що сьогоднішня гра довела, що чоловіки на жінок не розуміють. Не ходіть по інших каналах. Я не вірю. Наступного разу їм теж пощастить. До побачення, побачимось!